гурт Double Life, Міша, Вова, добрий ранок. Добрий ранок. Почався ваш ранок? Як починаються ранки музикантів? Післяфутбольний ранок з неприємним осадом, тому що я вболіваю за Арсенал. А вчора він програв. Арсенал вчора підвів. Челсі виграв. Тому такий двоякий ранок. Все по-чоловічому, по-хлопчачому, як потрібно. Я вже думаю, хай Іван скаже, хто прийде, тому що це ж твої друзі, твої знайомі. Більше того, це мої колеги не тільки по музиці, а ще й по футбольному клубу «Майстер». Ми граємо в футбол разом вже багато чудово. Років. Знаю я цей клуб, знаю я хлопців, які там грають, артисти. Наскільки близько ти їх знаєш? Ну, знаю, ну, я ж спостерігаю за вами. Double Life. Хто вигадав назву і чому саме так? Ну, звичайно, тому що дабл можна зрозуміти, але все ж таки розказуйте. Якось ми хотіли зробити співзвучно з нашим прізвищем. У нас прізвище Дубль. І ось там, орієнтуючись там на Beatles, я думав, з них спочатку в мене був варіант Double Vision, подвійний погляд на якісь речі. Але от я знайшов, що є альбом Джона Леннона. Якісь схожі назви Double Vision, і я потім подумав, що це буде не дуже, якщо ми так зробимо. А потім подумав, що подвійне життя, дуже Double Life, дуже крута, крутий сенс в цьому. Нам мама дала подвійне життя. І ну, багато сенсів в цій. Подвійне життя. Це, тобто ви так трактуєте те, що ви близнюки, так? Для вас так. Це все ж таки ви розкажіть, вибач, що я так цікавлюся активно, але все ж таки, якщо хлопці самі себе так назвали, і напевно ви відчуваєте цей зв'язок, так? Тобто кажуть, у близнюків він набагато глибший, ніж у просто там братів та сестер. Це 100%, насправді так і є. Були такі моменти в житті, не завжди саме приємні, але коли і відчуваєш, що треба підтримка, ну, воно ментально передається на відстані, ти знаєш це. На рівні якихось внутрішніх, не знаю, клітин. Друзі, сьогодні визначальний день, ви не просто так прийшли, тому що у вас вийшла нова пісня. І фактично, я так розумію, що ви до нас чи не вперше її можете показати та заграти. Пісня називається... Тобі. Тобі. Розкажіть, будь ласка. Пісня тому, усім, що... але називається Тобі. Вона ж має прекрасну історію і ще й тому, що ви її записали разом з Сашком Положинським. Так. Як вам вдалося взагалі знайти його телефон? Бо знаєте, зараз це не так просто. Ну, це дуже важко. З Сашком ми взагалі перше знайомство відбулося, до речі, на тренуванні ФК «Маестро». Ми з Вовою прийшли трошки раніше. Ну, ще нікого не було, вже передягалися. І в той час ми якраз випустили кліп на пісню «До кінця». І вона вже, і кліп показували, був в ротації на М2. І ми передягаємося собі, заходить Сашко Пужинський, ми з Вовою. О, Сашко, а ми перше бачили його якраз на тренуванні, до того не знайомі. А ми такі, це ж Сашко Пужинський, це ж... Легенда, ну це титан української рок-музики. І він такий, о, хлопці, а я вас знаю, це ваша пісня, це «Давай сьогодні до кінця». І ми такі, Сашко, да я зараз мав 5 твоїх пісень заспівати, тобі так само, там, чи 10, а ти сам почав таку розмову. Ну, от з цього почалось наше знайомство. А до пісні ми прийшли, ми одного разу виступали на одному концерті. До речі, з тобою, Ваня, теж. Від «Маестро», це був «Сузір'я Таврії». Ми заспівали цю пісню під гітару просто, і Сашко каже, що йому дуже сподобалась пісня, прям хотілося вийти і забітбоксити, ну, щоб додати то ще драйву. То можна сказати, що Сашко так потихеньку став вашим фаном, я так бачу. Так, не можна казати, казати за Сашка, але каже, що нормально, пойдем. Тобто ви потроху стали друзями, зафрендилися і зробили пісню. Чи то була ваша пісня, чи ви разом написали її? Пісня наша була. Вона пісню вже... написали разом, я з Вовою. Ми часто буває, що ми окремо пишемо, там індивідуально. Але цю пісню ми написали разом. Я написав приспів, а Володя написав куплети. І брідж. І брідж. Тобто ви так між собою це розділяєте, так? Та якось був класний, Вова був класний куплет, і в нього не йшов припів. А в мене був, кажу, Вова, ну, і я
підробив трошки текст свого приспівував, трошки куплет, йому так якось. Друзі, можна нескінченно говорити про пісню, але ж краще її один раз почути. 100%. У нас є рояль в кустах у вигляді гітари. Студії. Давайте, друзі, спеціально для вас прем'єра пісні «Тобі», гурт «Double Life», вперше наживо. Поїхали? Поїхали. Хвилини тікають слова. Слова не потрібні, потрібна вона. Вона заспокоїть і знайде шляхи. Шляхи приведуть нас до цільної мети. Метою є люди, якими я віддам. Віддам все, що маю і все, що я знав. Я знав, де шукати, де долю знайти. Знайти своє місце потрібне тобі. Тобі, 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 тобі все одно, коли прийдуть дощі, допити вино ми з тобою одні, і вимути світло, сховати час, все тобі. Це все для нас, тобі все одно, коли прийдуть дощі, допити вино ми з тобою одні, і вимкнути світло, і сховати час. Все тобі, це все для нас. І вітер покличе, покличе у гори, горить та жодай, наче пташка в полоні. Полоні я твому втікати не буду, я буду лишатись тобі вірним другом. На другому місці залишиться море, ми морі потопим усі наші зорі. Ці зорі наміряли відстані нів, на відстані я потрібен тобі. Тобі, тобі. Допити вино ми з тобою одні, і вимкнути світло, сховати час. Все тобі, все для нас. Тобі все одно, коли прийдуть дощі. Допити вино ми з тобою одні, і вимкнути світло, сховати час. Все тобі, все для нас. І може там ми будем чужі, і може там сонце світить вночі, але я буду потрібен тобі. Тобі все одно, коли прийдуть дощі, допити вино ми з тобою одні, і вимкнути світло, сховати час. Все тобі, все для нас. Тобі все одно, коли прийдуть дощі, допити вино ми з тобою одні, і вимкнути світло, сховати час. Все тобі, все для нас. Прем'єра нової пісні гурт Double Life. Уся студія радіє гучними оплесками. Вітаю хлопців, дякуємо. Все це для вас, як співають хлопці. Ну, чудово. Я вам бажаю, щоб ця пісня знайшла найбільшу аудиторію, яку тільки можна, і взагалі ну, покрила планету. Чому так, б ні? Я думаю, це 100% хіт. І ви так викладалися, коли співали. Взагалі така романтика сьогодні зранку. А цікаво, розкажіть, чи є в вас музична освіта, чи можливо ви самі собі якось настільки талановиті, що просто у вас це так вдається? Ну, дякую, звичайно, за компліменти, але талант така штука відносна. Освіта у нас
Є музична, але не по класу гітари чи класу піаніно, бо Міша клавішник. Ми акордеоністи по музичному своєму. Але це, звичайно, музична школа. Далі ми все самі вчили, самі вивчали. І якось так. Ну, пісні ми, до речі, почали писати якраз після того, як закінчили музичну школу. До того ми серйозно думали, що треба здобувати серйозну освіту, пішли вчитися в КПІ, не пішли в музичне училище чи академію. Але музика взяла своє, взяла гору над усім і вирішили, що цим треба все-таки займатися. Друзі, у вас був цікавий творчий період, коли ви були, жили в Америці, ви повернулися фактично з творчим доробком, ви привезли не тільки пісню на космос, але й кліп. Якщо ви раптом не бачили її, заютюбте «Космос Дабл Лайф», подивіться, прекрасна робота. Ми знаємо, що ви, по-перше, цю роботу знімали в Америці, і у вас була там зустріч з неабияким... З зіркою, так, з Арнольдом. Мені розказали хлопці, що вони зустріли там Шварценеггера. Ну що, розповідайте. По-перше, це справжній? Так, це правда, це дійсно був... Це сталевий Арні. Це був другий знімальний день на майданчику. Ми були о 5 ранку вже на місці. А Арні така рання пташка прокидається, виявляється. І ми собі працюємо, у нас все в процесі. І бачимо, такий здоровий мужик, новелику розсікає. Ну, такі, хлопці, це Шварценеггер. Та ні, та мужик якийсь. Мужик. Похожий. Може, так. Ну, ми бачимо, ні, це він, тому що там ще був його тренер і охоронець. Ну, ми підійшли, поспілкувалися, кажемо, що ми з України. Він каже, о, я знаю з України, я вчора зустрічався з Кличко. Вау! Прикольно, типу, каже, хлопці, I'm bless your music video. Типу, благословив нас, каже, що у вас вийшло. Ну, якщо Арні вже благословив, то щось має з цього вийти. Та 100%, то можливо взагалі його у кліпі своєму зняти треба було. Ми не ризикнули, тому що як будуть авторські права і нам це все закрили, бо Арні вставили в кліп. Дуже була велика спокуса. Хоча б там пару фотознімків додати, але не піднялась рука. Ага, ну тому що в нього рука така, якщо підніметься, то там... Не піднялась, було б гірше. Але спогади на все життя, і бачите, як цікаво. Друзі, отакий у вас план саме у вас, тому що ви маєте в Ютубі вбити, по-перше, нову пісню гурту Double Life To Be, потім подивитися кліп «Космос», і вже на цій хвилі дізнатися весь творчий шлях гурту Double Life. Дякуємо, що до нас завітали.